Вітаю всіх, хто дивиться Калузьке міське телебачення. В ефірі дискусійна передача «На часі». Про адміністративно-територіальну реформу в Калуші і на прилеглих територіях. Про доцільність і ймовірність її впровадження, про різні моделі. Розмірковуватимуть гості нашої студії – начальник відділу внутрішньої політики Калузької міської ради Микола Шинкар і помічник народного депутата України Ольги Сікори Ігор Очкур. Вітаю вас, панове. Отже, 2012 рік в нашому місті проминув під знаком адміністративно-територіальної реформи. В цієї ідеї були як палкі прихильники, лобісти, так і затяті супротивники. Мається на увазі законопроект реформи, зареєстрований народним депутатом Келестином. Наприкінці 2012 року, після парламентських виборів, ця ідея набула нового дихання. Отже, на вашу думку, наскільки доцільною, наскільки необхідною є ця реформа в Калуші? Будь ласка, хто? Не дивлячись на те, що у нас і на місцевому рівні, і на загальному державному рівні є дуже багато противників реформи, скептиків реформи, людей, які не вірять в неї. Реформа назріла, вона давно, сказала Марина Ставнійчук буквально місяць тому назад, що ми з цією реформою запізнилися на 10 років. Тобто вона є нагальна, і вона потрібна, і вона все одно відбудеться. Питання просто коли? Ну, я також можу погодитися з паном Миколою, те, що реформа справді потрібна. І насправді дійсно час її давним-давно вже прийшов. Були спроби нею займатися. Ну, останні таких, яких мені ближче, це, я знаю, займався цим питанням пан Роман Безсмертний свого часу за президентства Віктора Ющенка. І, ну, на жаль, це питання буксує. Але необхідність її – це абсолютно незаперечне питання, тому що наразі ми маємо суттєвий такий дисбаланс десь у владах, як на місцевому рівні, так на вищому рівні державному. І це все потрібно врегульовувати для того, щоб ті послуги, які надаються органами місцевого самоврядування, державними інституціями, вони були максимально ефективними, економними для бюджету і для бюджету нашої країни, для місцевих громад. І тому це питання, звичайно, потребує детального вивчення і впровадження. Якщо питання настільки важливе і всі ніби розуміють необхідність проведення цієї реформи, чому стільки як прихильників, так і противників, на вашу думку? Це об'єктивний процес. Україна в цьому не є винятком, не є винятком в цьому і Калужщина. Я зустрічався з провідним експертом Ради Європи, представником Франції, так він говорив, що у Франції реформа місцевого самоврядування проходила, були випадки, коли просто нахабно зупиняли фінансування, і мер сидів до того часу, доки в нього вистачало терпіння. Тобто, об'єктивно, у Польщі та сама ситуація, більше противників реформи набагато більше, ніж прихильників. Тому що, ну, природа людська така, ми хочемо стабільності. Нас лякають зміни. Якщо можна окресліть основні напрямки реформи, яка планується, ви, напевно, пане Миколо, більш докладно знаєте оцю реформу, яку лобіював міський голова Калуша. Ну, знаєте, я важко сприймаю термін адміністративно-територіальна реформа. Це дуже сухо, це дуже вузько. Це поняття, воно хоче розгляду, розуміння хоче широкого. Тобто ми сьогодні ведемо мову про зміну системи управління відповідною територією. І ми всі переконані, що міняти управління територією потрібно. Об'єктивний процес. От, наприклад, пригадуєте заяву Свободи, що реформа потрібна, але її проводити не можна при існуючій владі.
Не можна. Її давно потрібно проводити, тому що якщо територія буде управлятися самою громадою, чим сильніше місцеве самоуправління, тим слабкіша загроза диктатури. І це перша така складова, а друга дуже серйозна складова, що держава не здатна тягнути території. Жодна держава в Європі не бере на себе такий тягар, який сьогодні стоїть перед нашими центральними органами влади по утриманню територій. Тобто у нас сьогодні залишилася стара радянська система управління територіями, з якої викинуто ідеологічну складову, вихолощену ідеологічну складову. Зрозуміло, що держава розвиток територій не потягне. Ми ж не говоримо, коли, припустимо, в селі живе сім'я в будинку. Сільський голова не спить на печі і не контролює, що робить сім'я. Держава втручається тільки тоді, коли в сім'ї виникають державні повинності. Те саме повинно бути з територією. Сім'я – це маленька громада, територія міста чи району – це більша громада. І чим більше громадське самоуправління, чим вищий рівень громадянської культури, тим краще управляється ця територія. Чи можна зараз говорити про конкретні шляхи реалізації реформи саме в Калуші? От, чи буде це пілотний проєкт, чи взагалі він буде? Як вона би мала виглядати? Ну, ви знаєте, у нас виходить монолог, пане Ігор, я б не хотів, щоб я сам розмовляв. Давайте ми... Концепцій реформ було багато. Я трошки два речення буквально скажу від себе. У нас є найважче, що по відношенню до нас, до місцевої інтелігенції, у нас завжди якийсь є синдром меншовартості. Ми от боїмося щось пропонувати наверх. Ми чекаємо, коли нам реформу спустять згори донизу. І повірте, я дуже багато зустрічався з провідними фахівцями, з експертами, з вченими відносно реформ. Якщо б їм було не цікаво нас слухати, і якщо б я як людина відчував якусь свою неповноцінність, неповновартість чи якесь приниження з їхньої сторони, я б ці речі закинув. Людям цікаво слухати, як не зрозуміє реформу. І, може, зато і реформи не йшли, і це є одно з визначальних, що реформи нав'язувалися зверху, згори, теоретиками, людьми, які не пройшли сільську раду, районну раду, які не пройшли оці ступені місцевого самоврядування, які не розуміють анатомії. Теоретично вони знають, що це потрібно, теоретично вони знають, що це має бути. Але от знизу ініціатива, вона, ми переконані, що вона краща. А якщо її ще поєднати з волею зверху та із експертами, з науковцями і так далі, то тоді ми отримуємо дійсно якісний продукт, серйозний продукт. Пане Ігоре, щоб не було монологу. Пану Миколі більше пасує, звичайно, тому що він більше часу займається саме цим питанням професійно займається. Скільки часу, пане Миколі, ви на цій посаді? Місцевим самоврядуванням. Ні, я маю на увазі саме, як ви зараз працюєте. Вже біля року. Біля року. Я цілком погоджуся, що повинні бути залучені експерти. Повірте, що це питання не пана Миколи, і не моє, і не міського голови моделювати. Тому що у нас моделі можуть бути різні. У нас зараз тут сидить троє, а може бути чотири моделі. Розумієте, можемо тут дискутувати. Ясна річ, що спілкуватися потрібно з експертами, з фахівцями, в тому числі з зарубіжними, європейськими, з тих країн, де це реформування вже відбулося ефективно. Але пан Микола каже про діалог, так він повинен відбуватися, але не лише з чиновниками, таким, наразі є пан Микола там, чи я, а в тому числі і з тими людьми, які хочуть також, тому що в нас багато є людей, які своїм досвідом і життєвим досвідом, і розумінням того, що як вони хотіли бачити нашу країну, вони можуть це допомогти. Я думаю, що варто нашій місцевій владі провозити експертів сюди. І тут розмовляти з тими самими представниками громади, тому що думок може бути дуже багато. І в цьому дискусі, в цьому диспуті може народитися якесь зерно, яке надалі воно може прорости хорошим якимось таким наслідком. Але є оптимісти, скептики. Я дуже скептично відношуся до того, що такий експеримент може бути проведений на рівні одної там, чи двох громад, як пілотні проекти. Тобто, самий досвід Польщі показує, що це було ефективно досить робити
можливо, якимось способом шокової терапії, але після звичайного вивчення питання, але одним, скажімо, махом на території всієї країни. Тому що ну, є загроза, звичайно, от ми бачимо таку модель, чи міський голова бачить таку модель, і ми можемо її впровадити, там, протиснути десь в Верховній Раді і так далі, а раптом воно виявиться, скажімо, експеримент неуспішним. І хто ж тоді буде відповідати за це все? Я думаю, що таки, все-таки треба залучати спеціалістів і експертів серйозного рівня, це все вивчати і різний досвід, тому що в Франції це є одна система, в Польщі – інша система. Німеччина – це взагалі федеральна там, ну, країна трошки іншого устрою. Устрою є багато, нам треба вибрати той, який відповідає нашій ментальності, історичним якимось там нашому багажу історичному. Тому що, наприклад, Західна Україна, вона ближче до Польщі, звичайно. Ми тут і ментальністю, і способом життя. Ми колись жили разом з ними в одній країні. А, наприклад, Східна Україна, там Слобожанщина, інші, трошки іншого, Донбас, іншого спрямування. Тому треба це вивчати. Але те, що це потрібно робити, це, звичайно, потрібно робити. Тому що, як сказав пан Микола, дійсно, система є застарілою. І система не то, що навіть застаріла, ми маємо навіть різницю. Ми маємо в містах, фактично, магдебурзьке право, яке нам не лишилося з радянських часів, тому що ми маємо виконавчу владу, яка призначається виборним органом міською радою. В районі ми маємо інше, маємо адміністрації, ми маємо районні ради, керівник якої вибирається не напряму, а вже радою. Тобто різні системи, і вони ну, справді працюють неефективно. Треба приймати якесь рішення і збудувати ту модель, яка буде працювати і в районі, і в місті, і в межах області. Також це є питання важливе, як буде область працювати. Чи це буде там кілька громад, чи це також буде одна громада. Тобто різні варіанти дивитися і вибирати з них найефективніше, звичайно. Панове, ми говоримо зараз про загальні і, напевно, загально зрозумілі речі. Чи можна, пане Миколо, почути, власне, про модель, яка пропонується? Я звертаюся до вас як людина, яка, ви сказали, близько року вже займається безпосередньо цим питанням. Я повністю підтримую пана Ігора, що питання, ну, важливіше від цього питання в нас у розвитку от громад немає зараз. І найближчим часом не буде. Найближчим часом не буде. Тому чому от ми в оправдання от своєї поведінки, чому ми саме так вели себе, а не інакше? Ми теж багато дечому сумніваємося. Літератури дуже багато, матеріалів дуже багато, досліджень дуже багато. І вибрати, припустимо, оптимальний варіант цієї реформи, цієї нової системи управління, надзвичайно важко. Тобто наразі ще... Є, я готовий вам зараз розказувати, будь але ласка. Я хотів би вас підвести до того, що ми готові вийти на громаду, ми готові вийти вже от буквально зараз, буквально десь ну, місяць-два ми готові вийти на серйозний експертний рівень, на залучення фахівців серйозних, щоб ця реформа не виглядала кулуарно-кабінетною, щоб ця реформа була зрозуміла всім раз, щоб ця реформа була фахова два, і щоб ця реформа дала поштовх для розвитку нашого регіону Калужщини. Тобто, як ми сьогодні це бачимо? Зрозуміло, що є загальні принципи проведення реформи, є уроки від європейських реформ. От нам найближче, правильно пан Ігор підкреслив, нам найближче система устрою, самоврядного устрою Польщі. Бо, припустимо, ті самі самоврядні традиції, які в нас були до совітської доби, ті самі традиції, вони десь залишилися і в Польщі. Я, до речі, вивчав історію місцевого самоврядування на Галичині. Так, у нас самоврядні традиції дуже серйозні, дуже сильні. Пригадайте, народні доми, розвиток сіл, інфраструктуру сільську, навіть в 19 столітті. Це дуже серйозні речі. Це всі речі вирішували громади. І там теж були оці доручені від держави повноваження, так звані сьогодні делеговані повноваження. От я наведу вам приклад, чому для Калужщини потрібна реформа. Перший приклад. Ми порахували, скільки в середньому калушани тратять на 40 найважливіших продуктів харчування в рік. Знаєте скільки? 600 мільйонів гривень. Кого калушани інвестують? Калушани інвестують в Польщу, Білорусію, Росію, Румунію, Словаччину, Угорщину. Тільки не свій район, в районі поля заростають вже не будь-яками, а вже заростають чагарниками. Правильно? Правильно. Оцю інвестицію можна спрямувати в район? Можна спрямувати в район. Треба шукати механізм, як її спрямувати.
Чи має ресурс роздроблений район на 27 сільських рад об'єднати зусилля і спожити цю інвестицію, освоїти цю інвестицію? Немає. Немає, тому що кожна сільська рада – це є окреме, маленьке князівство. Маленьке. І отже, моделлю реформи пропонується? Ми для себе зробили от з польських реформ 6 уроків. Перший урок – це місцевий патріотизм. В Польщі та сама ситуація, що в нас до реформи. Низький рівень громадської активності. Громадська активність впала до нуля. Скажіть, будьте добрі, у нас дуже сильно розвинуті інституції громадянського суспільства. У нас громадськість, приймаючись в управлінні справами громади. Ні, ноль. Громадська пасивність. Те саме в Польщі було. Вони підвели під це ідею місцевого патріотизму. Тобто Калужщина – це моя мала батьківщина. І ми відповідальні за її розвиток. Тепер скажімо, як ми організуємо цей розвиток? В цій системі, коли місцеве самоврядування виконує радянські адміністративні функції, ми це зробити не можемо. Ми повинні ці адміністративні функції радянської системи місцевого самоврядування ліквідувати, забрати, правильно? Як їх забрати? Створити сильнішу громаду. Сильніша громада буде, громада буде сильнішою тоді, коли вона буде мати відповідну територію більшу, коли вона буде мати відповідний більший власний ресурс. Це принцип самодостатності громади. Ми його збільшуємо. Ми його збільшуємо. Ми на перших початках, може, і мала рацію районна влада, коли пропонувала 4 сільські ради створити. А що зміниться? А самодостатність громад виросте? Не виросте. А матеріальна база громад виросте? Не виросте. А інвестиційні можливості громад виростуть? Не виростуть. От питання оцієї управління територією, воно ми розглядали от як цілий набор завдань. Головне завдання – це забезпечити розвиток території, забезпечити комфортне життя наших людей. Окрім нас, ніхто це не забезпечить. Де взяти інвестиції? Інвестиції є в Калуші. По мінімальних підрахунках 600 мільйонів в рік. Є, якщо брати по нормах харчування, по середніх нормах харчування, значить Калуш проїдає 1 мільярд в рік гривень. А район занепадає. Оце стратегія реформи, це кінцевий результат. А вже під цю стратегію насадити систему управління. Чому район не розвивається? Та тому що 7 десятків повноважень від сільських рад забрані в державну виконавчу вертикаль, в адміністрацію. Вона дуже зацікавлена в розвитку території, вона зацікавлена шукати ці речі, вона зацікавлена об'єднати громади. Наше управління районом побудовано на парадоксах. Держава надала місцевому самоврядуванню купу повноважень, потім місцеве самоврядування повноваження ці делегувало державним адміністраціям, а державні адміністрації це ж частину відделегували сільським радам. Можна управляти ефективно цією територією? Не можна. Хрест на цьому потрібно ставити. Тому от ми бачимо модель, от оцей принцип місцевого патріотизму. Раз. Друге. Значить, перетворення рад з адміністративних органів в органи управлінські. Сільський голова не має бути адміністратором, він має бути менеджером. Чи голова громади, скажімо так. Він має бути менеджером. І третє, повинна бути забезпечена чітко матеріально-ресурсна база громади. Що, хто це дасть? Це тільки місто дасть. Без міста оці всі перестановки, зато от повертаюся до того, з чого я починав, що адміністративно-територіальна реформа – це не сіли перекроїли 12 варіантів, як район поділити і місто, а сіли і подумати, як створити систему розвитку території і через реформацію системи управління територією. Оце суть нашої пропозиції, коротко так. Як ви ставитесь, пане Ігоре, до цієї вже більш-менш конкретної пропозиції? Знаєте, маю дещо сумнів стосовно того, що в результаті об'єднання чи в результаті адміністративно-територіальної реформи будуть змінені якісь економічні показники. Я чув від міського голови і від пана Миколи, от сьогодні ми чуємо, що ті кошти, які калушани витрачають на своє харчування, в результаті реформи вони підуть як інвестиції в район. Я думаю, що цього навряд чи станеться, тому що люди, які витрачають кошти на продукти харчування за ціною, за смаком, за тим чи іншими речами, що раптом вони через об'єднання району вони підуть як інвестиції до нашого району.
Це місто, якщо має бажання інвестувати чи розвивати, чи розвивати привабливість інвестиційного району, воно має можливість і так цим займатися. Та як ми патріоти Калуша, то ми можемо, наприклад, якщо у нас є якийсь потенційний інвестор, якому немає можливості в місті працювати з тих чи інших причин, тому що, наприклад, в районі земля дешевша, так? Ми можемо їх і туди, скажімо, спроваджувати і допомагати їм для того, щоб вони цей район розвивали, тому що це також наші ж люди, ми ж патріоти Калущини всі. От також я в мене виникає певне занепокоєння в тому, що ліквідація сільських рад може привести до якоїсь ефективності. Ну так, звичайно, можливо, чим менше буде цієї бюрократії, тим можливо і краще. Але є такі рішення, які мусять прийматися тільки громадою села, бо навіть маленьке село вже також є громадою. І ми мали приклад, коли хімічне підприємство був такий інцидент в одному з сіл Рудняцького району, коли громада повстала проти будівництва там розсолопроводу чи там добування солі. Так? От в даному випадку, якщо ми ліквідуємо і зробимо це одною громадою, рада буде знаходитися тут, буде представницький орган, який наділений певними повноваженнями в місті Калуші. І Калуш буде вирішувати будувати там Юворівці, чи в іншому селі якийсь там кар'єр, а там ще якесь виробництво, там ще щось. І це, на мою думку, не призведе до розвитку місцевого самоврядування, а навпаки до його згортання деякого. Але, звичайно, треба це питання вивчати. Можливо, десь і в малих селах і об'єднати, і ради зробити там, скажімо, на якимось кочовим способом. Це не є догма, це не є моя пропозиція, але треба вивчати. Крім того, чому я вже знову ж таки повернувся до того, що я скептично трошки відношуся? На мою думку, адміністративно-територіальна реформа, вона не тільки стосується адміністрації і території. Є багато речей, які потрібно ще, можливо, нам і змінити. Так? Звучать пропозиції, наприклад, по судовому, у нас є кілька гілок влади, так? По судовому устрою, по, можливо, судді нам треба обирати, як це робиться, наприклад, в деяких країнах. Можливо, нам треба обрати шерифів, начальників міліції, можливо, нам треба інші речі, які зробити виборними. Тобто це вже є, ми влазимо в питання суто державного рівня, які ми своїм на місцевому рівні пілотним проєктом ми не зможемо вирішити. Чому ще в мене є певний скепсис? Тому що для проведення адміністративно-територіальної реформи в багатьох речах потрібно вносити дуже багато змін до діючого законодавства України. Ну, є воно діюче. І в тому числі десь, можливо, і є певні конституційні норми, які десь, можливо, стануть на заваді тому, що от, якби ми хотіли бачити одиницю в Україні, так, і хочемо на нашому пілотному проєкті оце продемонструвати, без змін, можливо, навіть в Конституцію ми цього можемо і не добитися. І немає гарантії, що знайдеться 300 голосів, які, скажімо, дозволять це зробити на межах Калуша. А в тих межах, де ми маємо повноваження, ну, не знаю, чи настане справді такою та адмінреформа, яка би мала в кінці кінців перейти на всю Україну. Якщо минулого року ці ідеї реформування, напевно, найбільший спротив вчинили сільські голови, ну і районна рада, то спочатку цього року цей процес очолила обласна рада, і тому, як ви вважаєте, пане Миколо, чи є більша вірогідність все-таки впровадження цієї реформи? Ну, давайте ми спочатку людям, напевно, глядачам цікавіше буде послухати нашу дискусію з паном Ігорем. А вона ще не завершена, будь ласка. Відносно конкретних питань, скептичного відношення до деяких положень. Правильно, у мене такі самі були сумніви, пане Ігор. І дуже багато є сумнівів, дуже багато. Але ми сьогодні говоримо, ми сьогодні повинні вести мову про те, щоб ми підготовили до реформи нашу територію і наших управлінців. Ми говоримо сьогодні не про ліквідацію місцевого самоврядування в селах. Я от забув наголосити. Ми говоримо сьогодні про підняття базового рівня місцевого самоврядування, про приведення базового рівня місцевого самоврядування до вже загально прийнятих і визначених в Україні концептуальними напрацюваннями. Ми сьогодні виходимо з того, що в Івано-Франківській області повинно бути 4 райони. Це факт. Це факт. Якщо буде реформа в державі, чи завтра, чи через рік. Ну це ще не факт. 4 райони будуть. Це всі йшли по цьому шляху, вся Європа по цьому шляху пройшла, і 4 райони будуть, це факт. Тому що перший принцип реформи – це самодостатність громади.
і ресурси для розвитку територій. От центрами в області є 4 центри, які забезпечать рівномірний, приблизно рівномірний розвиток області. І вже є сформована науково, через формули, доказана така, називається, базова модель району. Базова модель району, яка буде прийнята і в Франківській області, і в Харківській області, і в Донецькій області. Розумієте? Ці речі є. Ми з цього виходимо. І ми от, якщо буде видно, от бачите, от на сьогоднішній день, от Калузький район, от він отут є. От Калузький район ми маємо. Бачите, як він помережений. От бачите, як частина області помережена на ці удільні княжества, як казали колись на Русі. Бачите? От скільки цих є місцевих рад. А от пропонується Калузький район. От Калузький район. Бачите, оця територія – це Калузький район. Це Рогатинський район, Калузький район, Рожнятівський і Долинський. Якщо ми сьогодні кажемо, є така базова модель громади, от кількість населення в районі, скільки воно повинно бути, ми виходили з цих загальноприйнятих речей. Тобто ми не ламаємо ніяку загальнодержавні підходи, останні напрацювання на протязі останніх 20 років стосовно підходу до реформи. Ми просто пропонуємо, от якщо в Рожнятівському районі є центр в Брошневі, довкола якого можна об'єднати територію, який дасть поштовх для розвитку території. Якщо в Рожнятові можна об'єднати частково територію довкола Перегінська, довкола Рожнятова самого і гірську зону визначити як там курортну, відпочинкову і так далі. Якщо в Долинському районі є Болехів центр, Долина центр, Вигода центр, то в Калузькому районі у нас є такі центри. От специфіка, от унікальність нашого району є в тому, що от у нас сконцентровано все в місті Калуші. Якщо б ресурси міста Калуша були розділені хоча б на 2-3 частини, от сьогодні, повірте, от селищний голова з Войнилова дзвонить мені і просить, допоможіть виділити вишку для того, щоб там спиляти сухе дерево, яке може біля училища впасти на людей. Є в районі комунальна служба? Немає. Підніме селищний голова комунальну службу? Організує він комунальну службу? Не організує. Хто йому дасть інвестицію? Не дадуть. Немає механізму, немає. Під що він візьме? Які в нього ресурси є? Мережі Войнилові зношені, якщо не буде інвестицій в мережі, якщо не буде відроджена там комунальна інфраструктура така, як треба, місто на що при, селище на що приречено. Не буде цього. Тобто ми, в селі залишаться управлінці, пане Ігор, але вони будуть війтами. І є два варіанти. Місцеве самоврядування включає в систему місцевого самоврядування, входить і інституції самоорганізації населення. Тобто війт або обирається громадою як елемент самоорганізації населення в тому ж Войнилові, або війта призначає, бо ми піднімаємо базовий рівень самоврядування, то війта призначає, відповідно до статута громади, призначає громада. Можна дискутувати на цю тему. Якщо війта обере громада, то так, як зараз кажуть, війт може припинити повноваження, коли вони в нього закінчаться, коли він помре, або коли, Боже борони, його запакують до криміналу. Інакше на війта впливу ніхто не має. То для того, щоб посилити з адміністративних функцій керівництва селом перейти на управлінські функції, то ми можемо подискутувати, що краще, чи війта обиратиме громада як орган самоорганізації населення, бо ми базовий рівень самоврядний підняли, чи його варто би, щоб сесію міської ради призначили і поставили конкретні завдання стосовно тої території. Давайте міського голову будемо призначати президентським указом. А ні. А чим від міський відрізняється від сільського? Пояснюю чим. Ми не виходимо за межі місцевого самоврядування. Коли міського голову призначить президент, то це втручання держави в самоврядні функції. А тут втручання в самоврядні функції немає. Немає. Базовий рівень самоврядування. В Калузький район входитиме 12 громад. В Калузький район. Але 4 громади Долинського, 3 громади Рожнятівського, 1 громада Калузького і 3 громади Рогатинського району. І вони будуть рівноправні. Це громади базового рівня.
От що я хотів сказати, що певно, що і тоді, от скажіть, як сьогодні правильно по продукту стосовно продуктів харчування. Людина вправі вибирати, людина вправі шукати, де є дешевша ціна, людина вправі сама собі визначати, що вона і в кого де куплятиме. Але скажіть, будьте добрі, ми вже дуже хочемо екологічно чистих продуктів. Раз, так? Друге. Я з дитинства пам'ятаю запах помідора і моркви, які ми в пазусі за майкою носили. Я ніколи її не забуду. Я хочу, щоб мої внуки теж відчули той смак. Скажіть, хто в село внесе інвестицію? Хто відродить сільське господарство? Ніхто. От сідає моя мама, її сестра і сусідка і розказують. Дві ділянки в неї, дві ділянки в тої, дві ділянки в тої. Ця зібрала 12 мішків жита, ця 23, а ця 8. Чому одинаково ж автоматично гній удобрюють кожна? Автоматично сіють одинаково, насіння різне, нема агротехніки, нема культурного сільського господарства, немає. Хто створить людям в селі обслуговуючий кооператив? Пане Ігор, ніхто не створить. А от якщо б ми почали створювати такі комунальні підприємства невеликі, я говорю не за тактичні кроки, я говорю за стратегічні кроки. Якщо б ми допомогли, от я був на сесії Рип'янківської сільської ради, ми ж маємо там 40, 50, 60 мільйонів власних доходів, які би можна було десь по 500 тисяч чи по мільйону ділити між громадами, правильно? Я от запитався на сесії, а що б ви робили з мільйоном гривень в рік? Вони навіть не знають, що робити. Стоїть питання на сесії, заявляти футбольну команду чи не заявляти в Рип'янці серйозні футбольні традиції. Не заявляти, бо нема за що купити м'яч і дві сітки. Скажіть, куди ми підемо? Скажіть, що зараз робити з сільськими бібліотеками? Що робити з сільськими клубами? Що з ними може бути? А мені розказує, я зустрічався позавчора з Анатолієм Федоровичем Ткачуком, директором Інституту громадянського суспільства. Він каже, я приїхав з Іспанії, там в далекому віддаленому селі є сільський клуб, і там кожен вечір щось роблять, кожен вечір я там можу подивитися на то фламенко, на ті масові заходи, і кожен вечір він живе, він діє. А як нам це оживити? Пане Миколо, але пан Ігор на початку розмови зауважив, що оскільки ми місцеві патріоти, апріорі такими вважаємося, то місту ніщо не заважає допомагати розвиватися. Я навіть вашого дозволу трошки додам. Так? Ну, якщо ми маємо 60 мільйонів власних надходжень і можемо десь там трошки, потрошки інвестувати. Ну, місто, як вже виступає інвестором, тобто ми не притягуємо, а самі є інвестор. Та я не бачу ніякої проблеми, що місто також дуже хоче допомогти району, то не треба той район брати під себе. Можна взяти в оренду землю, яка поросла, ви кажете, бур'янами. Вона таки дійсно поросла, бо я їжджу так само по нашій дорозі і бачу, що твориться справа зліва. Взяти в оренду ту саму землю, думаю, що цей район піде на зустріч. Давайте утворимо наші якісь комунальні підприємства і там будемо переробляти огірочки, помідори і бурячок. Розумієте? То не є проблема в тому. Я не бачу. Я хочу його побачити, щоб ви не переконали в тому, що саме об'єднання таку громаду там вищого рівня та далі дасть те, що ми почнемо гроші вкладати в район, і от район за рахунок цього підніметься. У мене зараз враження, що місто дуже хоче району допомогти, а район впирається, знаєте, від цього. І я не бачу підстав от для таких економічних якихось зрушень, що от ми об'єднаємося, все зразу стане прекрасно. Та нас в місті є куди вкладати. Давайте зробимо каналізацію на Загір'ї. Давайте зробимо каналізацію під гірки врешті, а будемо потім розвивати мережі Войнилові там, чи ще десь. Ми ще не маємо що розвивати в місті, та от так от маємо. Тільки от питання в тому, що реформа дійсно потрібна, і дійсно треба продумати, як це буде ефективно працювати. Тому що якщо б ми зараз зробили ефективно без об'єднання Калуша з районом, але ефективну реформу в районі, і пішли би туди, наприклад, якісь інвестиції, чи от система регулювання була б трошки інакше, що дали, наприклад, там більше можливості тому місцевому самоврядуванню, чи більше залишали там на місцях. Тому що район він є ж дотаційний, там РДА розпоряджає, там що прийшло зверху з державного бюджету, от то й поділили. Я не бачу, наприклад, що від цього об'єднання економічний рай настане. Ефективність управлінська, мови немає. Там територіально якось можна, так. Економічних важів я поки що не спостерігаю від цього якихось плюсів великих, що ми отримаємо. Пане Ігор, хочу зауважити таке.
Значить, ну, ви розумієте, що в нас є бюджетне законодавство, у нас є бюджетний кодекс, і всяка безкорислива допомога одного бюджету в інший, яка є безперспективна, вона є явище тимчасове і ні до чого серйозного не приведе. Ви це прекрасно розумієте. Повинна бути стратегія розвитку території. Воно повинно все розглядатися в комплексі, а не точково. Сьогодні мені сподобався Ріпінківський голова, ми йому дали. Завтра він мені не сподобався, ми йому не дали. А що від цього буде мати місто? Тобто ми повинні врахувати баланс інтересів. Тепер слідуючи таке зауваження, що заважає взяти в оренду землю? Так от, ущербність місцевого самоврядування в районі, мова йде про зовсім різні системи управління територіями. От сьогодні територією району управляє президентська вертикаль. Тому що всі в районі місцевого самоврядування у класичному його розумінні немає. Воно є декларативне. Всі речі виконавча влада належить адміністрації президента. Погоджусь. Повноваження сільського голови закінчується за останньою хатою села. За межами населеного пункту земля вже не належить сільській раді, а нею розпоряджається державна виконавча влада. Тобто самоврядування в районі точкове. Значна частина району перебуває під управлінням президентської вертикалі. І скажіть, будьте добрі, як міське самоврядування буде влазити в ту територію, буде інвестувати в ту територію, коли завтра її встановлять інші правила гри і громада міста не буде мати нічого. Мова йде про перспективний, збалансований розвиток території. Так, пане Ігор, не буде завтра місто проінвестує район. Для цього потрібно так, в районі. Для цього в районі потрібно створити базу цієї обслуговуючої кооперації. Раз. Друге, для цього в районі потрібно створити інфраструктуру для зберігання і переробки цієї продукції. Давайте створимо. Чи до реформи? А яка мотивація для цього? Мотивація тому, що хочемо допомогти нашій рідній Ні, та нема такого, хочемо допомогти. Нам велику, сьогодні місцеве... велику овочеву базу нам мають допомогти німці збудувати. Ні, так році, це буде маленький крок. Але, скажіть, будьте добрі, територія місцеве... Ми говоримо за засадничі речі, пане Ігор. Так. Ви більше виходите до таких практичних речей, а я через оці засадничі речі їх вирішити не можу, бо сьогодні юрисдикція місцевого самоврядування міста Калуша поширюється на територію міста Калуша. І ми зв'язані, якщо би ми хотіли навіть в розвиток району від імені громади міста залучити інвестицію з Ради Європи, нам це ніхто не дозволить. Якщо би ми хотіли сьогодні залучити якийсь дешевий ресурс на розвиток сільськогосподарської інфраструктури району, нам це ніхто не дозволить. Повірте, ми прекрасно... Кому нам? Місту. Хай дозволять району. Ну, та, а район чомусь не займається цим. А район чому не займається? А тому, що його повноваження делеговані президентській вертикалі. І вони є сугубо виконавчі. А державні вертикалі інвестиції з Європи ніхто не дає. І ми приїхали. І оцей круг замкнувся. Петрів не зможе взяти кредит під розвиток громади. Він є держава, а державі кредити не дають. Інвестиції не дають. Тобто, а якщо ми переходимо на базовий рівень самоврядування, функції голови райдержадміністрації перетворюються тільки в наглядові. Чи законні рішення громада приймає, чи живемо в конституційному полі, чи забезпечуємо права і свободи громадян, чи підтримуємо інституції громадянського суспільства. От, розумієте, я що хотів? Мені імпонує те, що от, у вас є розуміння оцих речей, і я бачу, ми вже дуже багато за ці два роки, що оці речі обговорюються в місті, ми дуже багато пройшли вперед. Дуже багато. Коли ще на початку минулого року було категоричне несприйняття зі сторони державних місцевих інституцій цієї ідеї реформи, таке скептичне, знаєте, навіть я би сказав, скептично-знущальне по відношенню до мене воно було. Скептично-знущальне. То тепер я бачу, є конструктив, є розуміння. У мене ще одна така малесенька ремарочка. Знаєте, от я зустрічався в Києві з білоруською делегацією експертів по місцевому самоврядуванню. В них ми маємо дуже великий шанс провести реформу знизу. І я це особисто відчув. Коли вони мені дали перекладену на білоруську мову хартію місцевого самоврядування, я був шокований. Її переклали так, як вважають за потрібне.
силові структури. Тобто зміст і суть місцевого самоврядування вихолощено. Коли сидів академік, два сиділи переді мною, я їм ці речі розказував, що от ми знизу від громади проявляємо ініціативу про проведення пілотного проєкту, вони були шоковані. В них це вже неможливо. Ми можемо дочекатися до того, що і в нас це може стати неможливим. Але стосовно експерименту, так, він може пройти, може не пройти. Був експеримент Ірпінський, був закон по Ірпіню. Чому він не прийшов? Тому що його придумали зверху. І є проблеми, ті, про які говорив пан Ігор, але вони не такі складні. Тому що, якщо робиться експеримент, то пишеться закон. Ми, до речі, працюємо над новою редакцією закону. Ми працюємо над новою редакцією закону. Я думаю, що теж буквально, 2-3 місяці і нова редакція буде. На момент експерименту з цієї реформи, на момент експерименту діє тільки той закон, бо ця територія є експериментальна. Найголовніше завдання – не влізти, не порушити Конституцію. Все, все. Значить, він, оці напрацьовані концепції, вони в Конституцію не втручаються. А закон діятиме на цій території. Які вигоди для громади? Якщо ми перші, сьогодні нами зацікавилися посольство Канади, посольство Швеції, посольство Німеччини, зацікавилися нашими речами, нашим експериментом. Тобто, Європа хоче бачити якийсь рух серйозний. І особливо от ініціатива громади. Світ хоче працювати з громадами, а не з державою. Буде сильна громада? Буде. Буде робота. Давайте пробуємо. У нас ризиків на сьогоднішній день, припустимо, ризиків у нас немає ніяких. Я вірив би, що були б ризики, знаєте, ризики є на тих територіях, які дуже різко деградують, де скорочується населення. От де треба закривати школи, так? Де потрібно руйнувати інфраструктуру послуг. У нас цих загроз немає в районі. У нас немає цих загроз. Пане Миколо, я вам трошки зараз посуперечу, тому що ризики є. Хочу поговорити за ризики. Дати слово пану Ігору, але нагадати вам, що все-таки наш ефірний час не гумовий, а тема, як ми бачимо, надзвичайно і цікава, і дискусійна. Олександр, дуже гарно ви сказали, ці дискусії треба проводити регулярно і давно. І от також маленька ремарка, що пан Микола каже, що ініціатива йде знизу. Та не дуже знизу, вона йде не від громади, вона йде знову ж таки від вас, як працівника, тому що ви займаєтеся цим серйозним питанням. Там мене бо це цікавить, там міського голови. Але повірте, якщо ми зараз вийдемо з вами на вулицю і спитаємо 10 людей, чи їх турбує проблема адміністративно-територіальної реформи, то це буде 18 питання в переліку тих, які зараз їх турбують насправді. Тому не дуже так воно від громади зараз йде. Знову ж таки, ще одна маленька ремарка, коли ми говорили про те, що, можливо, треба ліквідувати певні сільські ради, і там є інші органи самоорганізації населення. На початку ви сказали, що рівень громадянського суспільства у нас нульовий. І оці всі, добре, що є ще ради, бо інакше, якби не було рад, ніхто там нічого не організується. Там сусід з сусідом не дуже завжди мирно живуть, а щоб там вирішити люди чергу, корови пасти не дуже там нормально, деколи там виходить до сварок, організовують, розумієте? А ми говоримо про якісь органи самоорганізації. Немає ще в нас того вихолощено дійсно радянською системою ці всі речі, які в нас колись були історично. Стосовно ризиків. Ви кажете, що так, в районі є, я цілком погоджуюся, є президентська вертикаль, державна структура, райдержадміністрація, яка фактично районна рада, вона там є більше як додатком, ніж бо реальні важелі впливу є в адміністрації і так далі. Якщо ми зробимо громаду іншого рівня, Калуш район, от таке територіальне таке угрупування, громада іншого рівня, все одно буде у нас представництво державної влади, та сама адміністрація. І те, що ви кажете, що вона не буде мати зовсім нашого впливу, ну, це згідно цього закону. А завтра президент бачить, ми не знаємо, хто буде президентом в 15-му, 16-му році, там іншому. Завтра президент бачить, що треба посилити, наприклад, оцей свій вплив президентської стої, власне, вертикалі і державної ваги додати тим самим адміністраціям. Повертається, ми будемо мати замість міста Калуша і району, будемо мати один великий Калуцький район, де буде рада, яка майже нічого не вирішує, і буде адміністрація, яка буде вирішити все. Є такий ризик? Є, ми ж не знаємо, як буде в 15-му році прийнято таке законодавство. Відбудеться цей експеримент, подивляться, гарно, це нам потрібно. І затиснули краник. І що тоді? Пане Юрію, чи це є запитання до пана Миколи, так, чи це ретуротенько? Це ризик такий. Так. Пане Ігор, я коли вів розмову про війта сільського, я сказав, є два варіанти. Або через самоорганізацію населення, або через статут територіальної громади, через призначення. Ми повинні врахувати, порадитися з громадою, що громаді краще. Так. Друге, ініціатива від громади. Я вважаю себе жителем, членом громади Калуша, і ви вважаєте, і ми не без натяжки вважаємо себе
місцевою елітою, так? Ну, знаєте, за елітою, звичайними людьми, але ну, ви займаєтеся цим професійно, бачите, а я отак ніби. Ну, поділимося досвідом, посидимо, подискутуємо. До людей треба йти. Підемо до людей, але з готовими переконаннями. Де ми сьогодні, от ви сумніваєтеся, я сумніваюся. Ми підемо до людей тоді, коли в нас буде чітко визначена, закінчена модель. От тоді місцева еліта покаже, що ми вміємо робити реформу знизу. Бо ми таке місцева еліта, чи ви хочете цього, чи не хочете, місцева інтелігенція. Ви скажемо, маленька. Маленька, так? Місцева інтелігенція. Ми, коли читаємо історію України, кажемо, от колись у нас були славні, хороші предки, гідні, достойні люди, які щось робили для держави. Чому ми чекаємо, що хтось нам повісить реформу? Повірте, поспілкуйтеся з представниками в адміністрації президента, поспілкуйтеся з представниками Кабміну. Вони з захопленням слухають. Я коли був у комітеті Верховної Ради з питань державного будівництва і місцевого самоврядування, то люди слухали ці наші пропозиції, наш проєкт і сказали, нарешті в низах щось хочуть робити. То от давайте будемо. Пане Микола, а це тактичні кроки. Я пропоную на цій такій ноті більш-менш конфесійні, концесійні, тобто ви на останніх цих, на завершенні розмови вже один одному не суперечили. Звичайно, цікаво слухати і про історію українського народу, ми і про досвід там інших держав. Ну, передача є дискусійною, але я повторюю, час не дозволяє нам її до безмежжя затягувати. Це тільки перша. Ну, ми можемо, я думаю, передача на цю тему призупинити, а продовжити далі, так, можливо, і, в власне, інших добре, форматах. Добре, що ви дійшли спільної думки, що про тему адміністративно-територіальної реформи треба говорити якомога більше і виходити з цією темою до громади, що, напевно, і буде робитися. Я вам, шановні краяни, хочу нагадати, що у дискусійній передачі «На часі» про адміністративно-територіальну реформу, про її актуальність, про її необхідність, хоча один із гостей говорить, що це питання для пересічних громадян, можливо, там на хто знає якому місці. Інший гість наш доводить, що цю реформу потрібно проводити майже негайно, з урахуванням досвіду і порад різноманітних інститутів і фахівців. Отже, ще раз повторюю, що це не перша наша передача. Я вам дякую за увагу і нагадаю, що гостями нашої студії були начальник відділу внутрішньої політики Калузької міської ради Микола Шинкар та помічник народного депутата України Ольги Сікори Ігор Очкур. Тема передачі – адміністративно-територіальна реформа. Її пілотний проєкт у Калуші і на Калущині. Thank you.